Witam wszystkich serdecznie na kolejnej integracji naszej Szkoły Szwajcarskiej Centrum Edukacji w Warszawie. Jak widzicie, jesteśmy w lesie, czyli zaczęło się grzybobranie, więc zebrała się fajna grupa z naszej szkoły, grupa naszych uczniów, no i oczywiście dyrektor i sekretarz szkoły. Jesteśmy tutaj, aby po pierwsze poznawać Polskę, czyli pojechać na wieś, zobaczcie, jak pięknie jest, jak zielono, tak? Po drugie, integrujemy się w małej jeszcze grupie. Mam nadzieję, że ta grupa się zwiększy z czasem, że będzie to autokar, pełny autokar, może dwa autokary i pojedziemy na fajną integrację. Jest piękna pogoda, piękny las i mam nadzieję, że dzisiejsze grzybobranie naprawdę się uda. Więc zobaczcie, nasza szkoła integruje ludzi. Integruje ludzi z każdego państwa. Jesteśmy tu razem w grupie Polacy i Ukraińcy. Chcemy widzieć was więcej. Chcemy, żebyście dołączyli do nas. Zapraszamy do naszej szkoły. Чудове споткання, дуже сподобалося. Дуже ладно є, все окей, ладна погода є. Швейцарський центр едукації – найкраща учебня у Варшаві. Дякуємо за зустріч, все було дуже добре, дуже гарно, дуже сподобалося і хочеться ще раз поїхати. Діша було дуже лєпі, ліпша погода на тим тигодні. Дуже дякуємо Швейцарському центру едукації і Варшава за best! Дякую Швейцарській школі едукації за прекрасне навчання польської мови і за прекрасні виїзди на природу. Дякуємо Швейцарському центру едукації і директору Рафалу Цегловському. Зичимо всьому центру дуже доброго розвитку і надіємося, що це буде не остання наша вечечка. Всіх запрошуємо на це прекрасне споткання з нашою школою, з нашими виїздами. Ми є пенькні, ми є супер, ми є найкращі. Через зелений лаз, а чисте гореча, струкіловий клас. Плинув струмик, мінав який час, струкіловий клас загинув. Струмик плине так, як плинув, сіхта вода, ще гірвей. Не віч навіть, як і ще, не зничиш навіть забезпечить ще. Вони знані методи, більше лучше чихи води, чиха вода вже гірве, не віч навіть, як і ще, не вічне слов'я, чиха вода вже гірве. Шла дівчинка через зелений лаз, побачила на мене тільки один раз. Побачила, мінув який час, лечь би дочні її урода, була як та тиха вода, чи
тиха вода, ще гірве. Не віж навіть, як іще, не віж навіть забезпечить ще. Бо не знають методи, більше у житті виводи, тиха вода, ще гірве. Не віж навіть, як іще, марце вже так повім, то вже слові, тиха вода, ще гірве. Плило струме через зелений лаз, скочили ж для мене кавалерський час. Зараз тільки часом прошу вас, єди жонка мені не слышиш, пілом собі як найтіше. Тиха вода, вже гірве, не віж навіть, як і все, не віж навіть забезпечить ще. Бо не знають методи, більше лише чисти води, тиха вода, вже гірве. Не віж навіть, як і все, марася вже так повім, то вже слов'є, тиха вода, вже гірве. Йоу! Супер! Імпреза Швейцарського центру едукації в Варшаві добігла кінця. Як бачите, спędziliśmy mile час. Odpoczęliśmy на łonie natury, poznaliśmy świetnych ludzi, zebraliśmy dużo grzybów, a także zjedliśmy ciepły posiłek w postaci pieczonych kiełbasek. Przyjdź do nas, zapisz się do naszej szkoły, a na pewno spędzisz mile czas, nie tylko w ławce szkolnej, ale także na łonie natury. Zapraszamy do naszej szkoły. Дякую всім.